Умірний клімат, відповідні ґрунти, а головне – працьовиті люди. На Закарпатті є все, щоб активно розвивати виноробство, кажуть міжнародні експерти. Єдине, чого поки не вистачає українським виноробам – європейського досвіду. Ми готові вам надати свої знання, передати свій досвід. Французькі вина мають велику популярність та авторитет у світі. А наші установи зацікавлені у співпраці з Україною. Ми готові вас супроводжувати у період, коли виноробний сектор вже усвідомлює свій потенціал і розвивається. Власне, співпраця з експертом однієї з найбільших виноробних країн – Францією – вже триває. Міжнародні фахівці порадили закарпатським виноробам більш активно популяризувати власні вина, звернули увагу й на запровадження системи географічних зазначень за європейським зірцем. Виробний сектор – це ключовий сектор для французької економіки. У нас існує майже 75 тисяч виноробних господарств. Ця галузь відіграє велику роль у розвитку сільських територій. Ми готові співпрацювати з українськими виноробами, допомогти визначитися із стратегією розвитку цієї галузі, надати інформаційну підтримку. Велика робота проводиться у підтримці українського вина на міжнародному рівні. Європейська комісія запровадила гарний інструмент – програму технічної допомоги і запровадження географічних зазначень в Україні. І Франція бере активну участь в цій програмі. Розповіли міжнародні експерти про свій досвід у галузі виноробства. За підрахунками фахівців, у Франції майже 600 тисяч осіб працюють у секторі виноробства, а здійснюється воно на всій території країни. Франція має 10% площ виноградників світу і 17% світового виробництва вина. Щодо України, кажуть експерти, то її потенціал також дуже великий. Україну вже можна віднести до 25 виноробних країн у світі. Ваш регіон має природні умови, які дуже схожі на деякі виноробні райони Франції. Ви могли б робити вина високої якості. Потрібно, щоб виробники об'єднувалися. Також важливо для вашого регіону запровадження географічних зазначень. Перший бій, який повинні витримати українські винороби, переконати українського споживача, що їхні вина гарні і якісні. Як наслідок, для вас будуть відкриті і європейські ринки. Певні кроки для розвитку виноробства в Україні вже зроблені. Один з них – прийняття закону щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв, який передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. Для довідки, у квітні 2018 року президент України підписав закон про внесення деяких законодавчих актів України щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв. Закон прибирає бюрократичні процедури та сприятиме розвитку виноробства, однозначно спрощує процедуру ліцензування для виноробів. Оновлене законодавство допоможе вітчизняній галузі виноробства отримати нові можливості та перспективи для розвитку. Серед авторів закону – закарпатці Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Це без перебільшення історичне рішення для українських винороб. Виноробів, котрі за останні десятиліття змушені були ховатися в тіні через нереалістичні для виконання законодавчі вимоги. Цей закон дозволить виноробам, які виготовляють вина з власного винограду, отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації. Однак попереду ще багато невирішених питань. Зокрема, винороби, як ніхто, потребують державних дотацій та податкових пільг. Для того, щоб посадити виноградник, треба що? Розкручувати площу, підготувати площу. Треба підняти плантаж. Треба внести добрива. Значить, на це все що? Треба техніку закупити, треба людям зарплату заплатити, треба горюче купити, треба купити добрива. На це все треба що? Кошти. Ти ще нічого не маєш, ти не один рік повинен працювати для того, щоб цей виноградник виріс. А ти авансом все повинен заплатити, на це все податки. Тому що у кожному варіанті, кожна дія тягне за собою податкові зобов'язання. Перш за все, потрібно брати за основу ту угоду, яку підписав уряд нашої держави, відповідно з Європейською комісією, в частині гармонізації саме тих самих ставок акцизного збору або ті підходи, які там прописані. Сьогодні ми говоримо навіть з тими французами, і коли ми бачимо, що ті самі провінції Шампань, акциз на літр шампанських вин становить 2 гривні 80 копійок, а перерахунку на наші кошти. А коли ми говоримо про наші ігристі вина, і в нас становить акциз 11 гривень 80 копійок, скажіть мені, так де ж тут тоді правда, де тут підтримка українського винороба чи виноградаря? Щоб певні проблеми було легше вирішувати, порадили європейські фахівці українським виноробам об'єднуватися в асоціації та кооперативи, адже така практика у Франції дуже поширена. Також надали рекомендації у плані організації виробництва, покращення якості та популяризації тутешніх вин. Сподіваємося, що такі практичні рекомендації безпосередньо від дійсно відомих експертів, французьких експертів в галузі виноробства, будуть корисними для виноробів Закарпаття, будуть сприяти і розвитку виноробства, організації виробників.
виноробства, впровадженню географічних зазначень. Ми доклали зусиль разом з посольством, щоб сьогодні залучити експертів, приділити максимальну увагу популяризації галузі. Друге питання – маркетинг, тобто просування продукції на внутрішньому ринку, експорту, можливості експорту продукції для того, щоб із перших уст винороби Закарпаття отримали практичні поради, яким рухатися, яка ситуація на внутрішньому ринку, яка ситуація на зовнішніх ринках, які тенденції на світовому ринку. Самі ж виробники кажуть, виноградарство – дуже складна та ризикована справа, однак готові традиції виноробства на Закарпатті підтримувати та розвивати. Засадка нових виноградників – це дуже складна бізнес-інвестиція, тому що перші 4, а навіть 5 років цей виноград не можна використовувати, він не дає врожай, щоб з нього можна було робити вино. Тому це дуже великі і довготривалі інвестиції. Виноградарство – це дуже ризиковий процес взагалі. Ось нас поливає дощик, а через хвилину може піти град і знищити роботу, яка почалася на винограднику ще взимку. Починати дійсно з географічного зазначення, як сьогодні Дарко казав, це експерт Євросоюзу, а потім вже реєструвати потихеньку саме захищені географічні походження під ІО. Це вже більш такі конкретні, невеличкі, по Закарпаттю, кілька можна зробити під одним спільним географічним зазначенням закарпатським. Ну, це для мене досить сьогодні така важлива річ, яку я почув. Як зазначили фахівці, для розвитку виноробства на Закарпатті є усі умови та цілком реальні перспективи. Перші кроки для цього вже зроблені. Все інше залежить як від змін в українському законодавстві, так і від бажання це робити кожного окремого винороба.